10 кілометрів пішки, аби вчитися такий шлях, ось вже тиждень щодня долають школярі двох сіл на Вінниччині. Ходять діти до школи у сусіднє село, і такі прогулянці завдячують приватному перевізнику, який мав би возити малечу, але перестав. Чому діти добираються до школи пішки, коли проблему вирішать, дізнавалася Людмила Цимбалюк. 10 кілометрів щодня, аби добиратися до школи. Уляна Романова – першокласниця. Дівчинка дуже мріяла сісти за парту, але навіть не здогадувалась, якою складною буде дорога на уроки. Уже кілька днів вона разом з односельчанами проходить 5 кілометрів в одну і 5 в іншу сторону, аби навчатись. І кладка, і там собаки можуть зірватися. Батьки гуртом проводжають дітей до школи. Такий шлях, кажуть, дійсно небезпечний. Ставок, лісосмуга і польова дорога, яку розмивають дощі. А якщо пішки, то в 6 годин. В 6 годин ранку треба піднятися. А то ви уявіть, в якому вона ще буде вигляді, яке в неї буде взуття, якщо піде дощ, болото і сніг, і мороз. Такою складною дорога до школи для дітей Кудлаївської та Некефіровецької сільських рад стала через непорозуміння із перевізником. Мовляв, районне управління освіти заборгувало автобусному підприємству, і те відмовилось возити учнів, поки не буде грошей. Натомість перевізники переконують, поламався автобус, тому діти нині й добираються пішки. Нам 25 тисяч дали. Якби ми дали 25 тисяч, до кінця року з учетом канікул, це десь було б 75 тисяч. Ну, ходя із того, що у нас бюджет 500 тисяч в рік, 75 – це вже нереально. Це взагалі нереально. Якби був наш автобус, це було б десь до 10, це максимум. Немирівське автобусне підприємство – практично монополіст у районі. І договір на перевезення управління освіти уклало автоматично. Проте не передбачило справжні витрати. Тепер частину грошей мають дати і сільські ради, в бюджеті яких не заклали цю статтю затрат. Керівництво школи обурене. Кажуть, коли по селах закривали навчальні заклади, обіцяли гарантоване перевезення дітей. Бувають всякі ситуації з технічних причин. Тож не пошлеш несправну машину перевозити дітей. Іншу машину як? Зняти іншу машину з другого маршрута і не послати туди. Там теж чекають люди. У районному управлінні освіти погоджуються. Надії на перевізників мало. І дійсно порятунок для сільських школярів – це власний автобус. Але мільйона, щоб його купити, немає. З районного бюджету коштів немає зовсім. Реально, щоб допомогла держава, як були раніше програма «Сільська школа», і все-таки хоча б давали певну частину на райони автобусів. Чиновники обіцяють розібратися з перевізником і навіть готові оголосити новий тендер, щоб діти гарантовано їздили до школи. Проте батьки з Кудлаїв у це вірять неохоче та вимагають, щоб влада нарешті придбала шкільний автобус. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».